Момент істини. За планом, вже сьогодні на саміті європейських лідерів Лондон і Брюссель мають підписати узгоджений сценарій розриву стосунків. Утім, домовитися щодо співіснування після Брекзиту досі не вдалося. Відтак, Єврокомісія має намір запропонувати Британії подовжити перехідний період і залишатись у митному союзі з ЄС, допоки компромісу з Брюсселем не буде досягнуто. Принаймні, про це повідомляють німецькі ЗМІ з посиланням на внутрішні документи тамтешнього уряду. Нагадаю, напередодні голова Європейської ради Дональд Туск заявив, ризик виходу Британії зі складу ЄС без підписання угоди високий, як ніколи. Це підтвердила і британська прем'єрка Тереза Мей. Сказала, мовляв, краще ніяка угода, ніж погана. Процес розлучення за планом мав би завершитись у березні 2019 року.